Народний депутат України Іван Рибак і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Доброго дня. Іване Петровичу, зараз всіх на слуху ситуація, яка склалася в нас в Чернівцях, про те, що БДФУ хочуть приєднати до ЧНУ. Я знаю, що ви підтримали студентів та викладачів БДФУ, зокрема, ви були в Києві під стінами Верховної Ради України разом зі студентами, котрі поїхали туди відстоювати свій виш. Ну, перше, хотів би сказати про те, що відбулося у Кабінеті міністрів якраз з приводу розпорядження про приєднання БДФУ до ЧНУ. Ви знаєте, це неприпустимо, коли абсолютно безпідставно, які підстави на сьогоднішній день приєднувати, з'єднувати ці два вузи. Можливо, комусь цікава земля, можливо, комусь цікаві об'єкти нерухомості в центрі міста по вулиці Червоноармійській, але тим не менше ніхто абсолютно не подумав ні про студентів, ні про їхніх батьків, ні про їхні плани взагалі, і тому, що зміниться як мінімум та навчальна база, і окрім неї навчальні плани, з якою освітою вони вийдуть після ЧНУ, якщо вони вступали до зовсім іншого вузу, які дипломи в кінці кінців вони отримують, що буде з ними і що буде з трудовим колективом, які соціальні гарантії, адже ми прекрасно розуміємо, що трудовий колектив, який сьогодні піднявся проти якраз цього приєднання, штучного злучення, так би мовити, абсолютно не зможе далі вільно працювати у стінах ЧНУ. Які соціальні гарантії трудового колектива? Що буде далі з ними, куди ці педпрацівники будуть йти працювати надалі? Тому ці всі питання поки що залишаються абсолютно без відповіді. І саме в тому була спрямована і наша підтримка, і мене, і Григорія Тіміша, і Оксани Продан, депутатів фракції блоку Петра Порошенка, у зверненні до Міністерства освіти стосовно призупинки процедури приєднання, з'єднання, вірніше, цих двох вузів. І на сьогоднішній день, по суті, в мене є інформація, що Ірина Совсун, яка компетентно розбиралась якраз у цих питаннях, взагалі на той момент не могла в п'ятницю абсолютно ніякої відповіді дати, а висловила тільки там окрему думку стосовно того, що після обговорення, спільного обговорення і ЧНУ, і БДФУ керівництва, після оцих всіх узгодженостей, після цього можна буде повертатись до продовження цієї тематики. На сьогоднішній день немає про що говорити, тому що в міністерстві і в кабінеті міністрів не розуміють, для чого це було зроблено. І мені чомусь здається, що це виключно якийсь такий подарунок був керівництву Чернівецького національного університету з барського плеча перед розпуском майбутнім уряду нашого. Ну, правда, дивна ситуація. Ми ж то розуміємо, як вона насправді відбувається, але якщо проаналізувати, ну, хіба такі дарунки робляться? Ви знаєте, я хотів би тут підтримати студентів, тому що свою громадську діяльність я в 96-му році розпочав саме якраз страйку під стінами Чернівецького національного університету, коли нам не виплачували більше року стипендії, і тоді ми відстояли своє право. І сьогодні, я думаю, що студенти, якраз як рушійна сила українських суспільних змін загалом, відстоять своє право на те, щоб навчатись у тому вузі, який вони хочуть, який вони для себе обрали, де працюють фахові викладачі, де дається серйозна освіта, і ця освіта ними буде використана для розбудови української держави. Нині які новини маємо? Те, що приїде комісія спеціальна з Києва, так? Ну, ви знаєте, перше я хотів би сказати, що крім спеціальної комісії, яка якраз буде займатися питаннями узгодженостей позиції і ЧНУ, і БДФУ, і буде розбирати, чи взагалі це потрібно робити, тому що у нас Кабінет міністрів останнім часом спочатку щось робить, а потім думає, чи то варто було робити, чи це абсолютно не варто було цього робити. Крім цього, ще низка підключилася і за нашими проханнями, в тому числі, громадських діячів серйозної ваги, таких як Микола Томенко, зокрема, який приїжджає 11 числа і має бажання відвідати, і я думаю, що відвідає БДФУ, поспілкується студентами для того, щоб з висоти вже голови парламентського, одного з парламентських комітетів, могти донести свою думку теж від побаченого, від спілкування з студентами, від спілкування з трудовим колективом, освітянами, зокрема, які працюють у БДФУ, на вищий рівень, на рівень Кабінету міністрів, на рівень Верховної Ради. Ви знаєте, що приїжджав уже із Міністерства освіти представник на нашу сесію Чернівецької міської ради і сказав, що все рішення можна навіть не обговорювати, воно остаточне. Звичайно, одразу народ збунтував, почалися вигуки і протести.
Але все-таки воно є остаточне, якщо вже така підтримка є велика, зокрема і ваша підтримка, і інших народних обранців. Ви знаєте, у нас, як колись сьогоднішній губернатор казав, ніч переночував, думку поміняв. Так в нас, в принципі, є практично у всьому тому, що робить Кабінет міністрів. Тому я думаю, що ця позиція, яка сформована на сьогоднішній день, вона не є остаточною і вона буде обов'язково переглянута. Мені цікаво, на що вони розраховували, так, Кабінет міністрів? Невже вони думали, що це не набуде такого розголосу? Ну, ви знаєте, у нас обгортка нова, але конфета залишається все ж таки стара. І якраз ті конфети, я називаю якраз ті принципи роботи сьогоднішнього уряду, вони ще залишилися від Азарова. Ну, тобто, а чим відрізняється сьогодні Арсеній Петрович, наприклад, як очільник українського уряду від Миколи Яновича Азарова? Просто він набагато молодший. От і все. Це єдина різниця між ними. Тому принципи роботи залишились ті самі. Тиск методом от просто... Сказали, так треба, значить, так буде. Але я думаю, що все ж таки суспільство постмайданне зовсім інше, як було до Революції Гідності, тому я думаю, що цей раз так не пройде. Вчора Арсеній Петрович заявив, що нема що звинувачувати уряд, що набагато більше він зробив за 12 місяців своєї роботи, ніж будь-який попередній уряд за два десятки років. Ну, давайте таким чином, на сьогоднішній день псевдореформатори, ну, в лапках реформатори, звісно, міністри, які написали заяви про звільнення з займаних посад, в четвер відкликали всі свої заяви і сказали, що ми будемо працювати. В п'ятницю в повному складі Кабінет міністрів був присутній на годині уряду у Верховній Раді. Арсеній Петрович практично сказав, я був, я є, я буду. Натомість отримав абсолютно дуже багато викриків ганьба з залу Верховної Ради від народних депутатів. Тому що на сьогоднішній день та поведінка хамська, яку показує і проявляє по відношенню до народних депутатів, зокрема Арсеній Петрович, ви знаєте, вона абсолютно не витримує жодної критики. На сьогоднішній день... А що ви маєте на увазі? Можете розповісти? Ну, давайте елементарну річ. Ми маємо Айвараса Абрамавичуса, так? Міністра, який себе називає реформатором, якого і засоби масової інформації охрестили реформатором. Але давайте подивимось на абсолютно іншу площину. Так? Реформи – це зміни. А що змінилось? Реформа відчув бізнес? Не відчув бізнес реформ. Кожен громадянин відчув певні реформи? Не відчули. Говорять про дерегуляцію. Ну, я знаю, зокрема, по екологічній сфері, так як я працюю в комітеті з питань екології, дерегулювали так систему екологічних погоджень та дозволів, що тепер жоден підприємець працює поза правовим полем. Ви знаєте, мені взагалі здається, що це спеціально відбувається для того, щоб не давати можливість розвиватись українській економіці, а залишити нас сировинним придатком для інших країн. Раніше нас хотіла зробити Росія своїм сировинним придатком, сьогодні хтось, напевно, інший. Про це дуже влучно сказала Ліна Костенко, коли вона сказала, що мені здається, що існує група впливу, яка хоче знищити Україну не руками її ворогів, а ідіотами зсередини. Тому десь приблизно отак воно і виглядає в нашому житті. Якщо ми говоримо про системні зміни, ці системні зміни не можуть відбуватись, коли їх здійснює виключно Кабінет міністрів без Верховної Ради, без органів місцевого самоврядування. Абсолютно думка місцевих громад не враховується. Той же закон, який на сьогоднішній день, по суті, дозволяє і проти якого я категорично виступав із трибуни Верховної Ради і не брав участь у голосуванні за закон, який дозволяє Кабінету міністрів без погодження з обласними радами затверджувати перспективні плани об'єднань територіальних громад. Ну, я рахую, що це абсолютно неприпустимо, адже обласні депутати є представниками якраз цих територіальних громад, місцевих громад, які знають, чи хочуть вони об'єднуватись, чи не хочуть. Яким чином Кабінет міністрів
абсолютно не враховуючи ментальні, ментальні взаємовідносини, етнічні взаємовідносини в тому чи іншому регіоні, об'єднає два села, умовно румуномовне село, українськомовне село і молдавське одне село, в якому більше поширюють молдавську мову. Ну як ці три села в одній громаді будуть співпрацювати між собою? Та цього просто не буде. Така сама ситуація на сьогоднішній день, коли хочуть забрати, по суті, органи виконавчої влади з Хотинського району і перенести їх у Кельмівці. Хотинщина – це історичний край, який тисячоліттями, по суті, має тисячолітню історію. Ми хочемо у цих людей забрати можливість мати свою владу, мати можливість реалізовувати свої права через відповідні державні структури на у себе на території, вони зобов'язані будуть їздити по 50-70 кілометрів для того, щоб взяти якусь довідку. Ну, це абсолютно неприпустимо, і це призводить в кінці кінців до створення штучного створення і напруги такої в соціальному плані. Люди абсолютно незадоволені, але у зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що певні очільники на місцях абсолютно, напевно, втратили вплив і не цікавляться тим, що відбувається, і як це може в перспективі відбитись на розвитку регіону. Беремо елементарну річ. Нещодавно було проголосовано, в минулому році було проголосовано і підтримано стратегію 2020 розвитку Буковини, так? Про яку ми ще, коли я у виконавчій владі мав можливість працювати, ми тоді розпочали, але закінчували вже наші наступники. І ви знаєте, коли я прочитав цих 250 сторінок, я зрозумів одного, що люди, які погоджували цю стратегію, абсолютно не мають поняття або про те, що, за що вони агітують, тобто за об'єднані територіальні громади, або вони просто не читали те, що вони підписували. Тому що в стратегії 2020 розвитку Буковини немає ні слова про об'єднані територіальні громади. То яка це стратегія? Якщо ви спочатку насаджуєте людям об'єднуватись, так, обіцяєте золоті гори, потім, не даючи нічого, навіть перспективи не прописуєте. Я вже не говорю про те, щоб ви забезпечили відповідним медичним забезпеченням, щоб була пожежна безпека, щоб була первинна освіта і надання медичних послуг на первинному рівні, яке, по суті, повинно здійснюватись за кошти місцевого самоврядування. Але в стратегії цих речей нема. На сьогоднішній день ми маємо абсолютний хаос у земельній сфері. І ви знаєте, що очільник області до сьогоднішнього дня не спромігся, по суті, надати фахову кандидатуру у Національне агентство земельних ресурсів для того, щоб була призначена людина, яка, по суті, буде відповідати за те, що відбувається на терені Чернівецької області у земельній галузі. Коли ми говоримо про те, що сьогодні кожен сільський голова хоче, аби межі землі, які розташовані за межами населеного пункту, були приєднані до певної території, це треба робити. І в Верховній Раді сьогодні зареєстрований відповідний законопроект. Це дасть можливість, з однієї сторони, розширити функціональну спроможність відповідної місцевої громади, з іншої сторони, забезпечити цю громаду відповідною територією для того, щоб територія могла розвиватись в плані економічному, для того, щоб можна було збудувати якийсь інфраструктурний об'єкт, чи то сільськогосподарський об'єкт, там, ферму, чи ще. Але сьогодні не існує абсолютно генеральних планів, сьогодні не існує ніякої стратегії, яка би давала можливість і поштовх для розвитку місцевих громад. Сьогодні Верховна Рада зробила дуже серйозний крок. Ми знаємо про фінансову децентралізацію, ми знаємо про ті всі інструменти, які сьогодні надані парламентарям, органам місцевого самоврядування, для того, щоб можна було наповнювати місцевий бюджет. Але на місці це все абсолютно тормозиться. Сьогодні не ведеться роз'яснювальна, як мінімум, робота з новообраними головами сільських рад чи селищних рад, яким чином і як цей інструмент якомога реальніше використати. Елементарна і проста річ. Прийшли кошти Кіотського протоколу. 1 мільярд гривень від японських приватних структур, знову ж таки приватних структур, на рахунки Міністерства екології. Це було близько 500 мільйонів євро, частину з них витратили на сьогоднішній день в гривнях, помінених по курсу 10, 2 роки назад, це 101 мільярд гривень. Провели тендер.
Відповідно, виграла структура, яка запропонувала виконати роботи по встановленню енергоємких лампочок, освітлення на вулицях наших міст і сіл за 480 мільйонів. Кабінет міністрів каже, це корупція, це неправильно, тому що це дуже мало і тому що, напевно, за ці гроші не зможе виконати це підприємство роботи. Заламали, відповідно, тендерні процедури, до кінця березня все мало бути вже використано. І сьогодні Японія виставляє нам претензії щодо того, поверніть, будь ласка, 100 мільйонів євро. А сьогодні 100 мільйонів євро – це вже не 1 мільярд гривень, це вже 3 мільярди гривень. То скажіть мені, будь ласка, Кабінет міністрів у силу своєї непрофесійності, тому що прем'єр-міністр ж не читає кожен папірець, напевно, хтось йому розповідає про те, правильно це чи неправильно, так? Нанесли збитків державі більше, ніж якщо б були виконані ті всі предмети угод перспективних, бо навіть угод ще не було підписано, а вже сказали, що є розкрадання коштів. Хоча на сьогоднішній день, виявляється, гроші мільярд стоїть на рахунках, і ми вже їх використати не можемо, а треба ще додати два і повернути японцям тих 100 мільйонів. То скажіть, можливо, ми повинні працювати в зовсім іншому полі? Можливо, якщо є некомпетентні люди, вони повинні, звісно, бути наказані або звільнені, як мінімум. Сьогодні ми маємо у Чернівецькій області ситуацію, коли голова облдержадміністрації, відповідно до перехідних положень бюджетного кодексу, які ми проголосували перед Новим роком, має виключне право формування об'єктів, на які можна витрачати кошти з надпланових доходів нашої регіональної митниці. 104 мільйони гривень стоять сьогодні на рахунках вода, про що заявив Андрій Пивоварський, міністр інфраструктури. Ви знаєте, як соромно сидіти в залі, і коли міністр виступає, дивиться на депутатів-боковинців і каже, а ваш голова обласної державної адміністрації навіть план не подав відповідних робіт. Як, коли 1 січня це було десь приблизно 4,5 мільйони доларів, на сьогоднішній день це менше 4 вже мільйонів. Хто буде нести відповідальність за збитки в розмірі десь приблизно 19-20 мільйонів гривень, які сьогодні через курсову різницю так, понесла не тільки Буковина, а держава. По суті, десь приблизно 15-20 кілометрів доріг, які могли бути зроблені, відремонтовані на території Чернівецької області, а це відстань від Вижниці практично до Путили, могли бути зроблені, але якщо б не халатна бездіяльність очільника обласної адміністрації. На це хто повинен реагувати? Тільки правоохоронні органи у вигляді Національного антикорупційного бюро, тому що саме ця структура займається очільниками високого рангу. І я думаю, що в принципі буде надана належна правова оцінка діям або халатній, знову ж таки, бездіяльності голови адміністрації. От, власне, за такі помилки варто відповідати всім, без винятку. Мається на увазі, з ким би це не сталося. Так? Тобто, що це сталося з нашим очільником області. Звичайно, про це повинні знати відповідні структури. Ви знаєте, я, напевно, коли буду мати можливість подивитись в очі Олександру Георгійовичу, я просто спитаю, а із-за чого ви не хотіли це зробити? Адже я на першій сесії обласної ради, після, вже в новому складі, виступив з цими питаннями, розказав і розклав по поличках в присутності голови обласної державної адміністрації. Розказав, що як це робити і хто має перелік формувати. Зі мною абсолютно всі колеги-депутати обласної ради погодились. І, крім цього, виступив очільник митниці регіональної пан Салагор, який сказав, що ці кошти є на той момент у нас в області на рахунках. Але чомусь голова адміністрації, напевно, він просто не хоче витрачати туди, куди треба, адже ми розуміємо, що найгіршими сьогодні дорогами в Чернівецькій області є дорога саме, яка найбільш історичною, по суті, у нас є з точки зору культурного надбання і цінності Буковинського краю. Це край Назарія Яремчука, це край Івана Миколайчука, це дорога, яка називається Чернівці-Важківці-Вижниця-Путила КПП «Руська».
Це дорога, яка в контексті транскордонного співробітництва могла би давати реальну перспективу розвитку частини Буковинського краю, адже це практично 150 кілометрів автомобільного шляху з України до Румунії. І створення робочих місць, розвиток інфраструктури, вони б дали поштовх. А так, що ми маємо на сьогоднішній день? Путильські всі лісові господарства, вони стоять абсолютно всі. Тому що сьогодні, забравши, вода забрала, ви знаєте, мости, там аварійний стан тих мостів, і вантажівки просто не можуть проїжджати через Черемош з Вижницької, з Путильського району до Вижницького району. Економіка краю зупинилась. Таке враження, що і очільник області, і уряд, по суті, захотіли створити певну резервацію. Це так, як колись у Сполучених Штатах на початках для індіанців робили резервації, для того, щоб вони там помирали, для того, щоб вони відмирали і не давати їм можливості ні працювати, ні достойно жити, і просто, щоб існували в тих умовах штучних, які їм створює сьогоднішня влада. Іване Петровичу, рік тому ми з вами спілкувалися в цій студії. За цей рік щось змінилося на краще в області? Як ви можете оцінити? Ви знаєте, це, напевно, саме важке запитання. Я хотів би сказати, що сьогодні змінилось, напевно, найкраще змінилось – це якість самих буковинців. Це громадянське суспільство. Хоча і ми маємо ті прояви сьогодні в частині, в тій площині громадянського суспільства, де проявляють себе певні псевдопатріоти, які псевдозахисники румунського питання. Ну, але слава Богу, що сьогодні буковинці розуміють прекрасно, хто є хто, вже мали змогу попрацювати з різними очільниками і нашої області, в тому числі протягом постмайданного періоду. І я думаю, що все ж таки оце якраз головне надбання Буковинського краю. Стосовно соціально-економічного стану, можу сказати наступне. Ви знаєте, коли ми прийшли керувати областю з паном Ванзуряком, у нас була дуже складна ситуація. На фоні анексії Криму і тих подій на Сході, на фоні тотальної мобілізації, перекриття доріг стосовно дійсно важливого питання, стосовно кожної родини, мами, дочки, дружини, сестри. На фоні того, що в день область мала для того, щоб заправити швидкі, пожежні, забезпечити життєдіяльність повністю регіону, десь близько 200 тисяч гривень. Сьогодні, дякуючи діям Верховної Ради і тим всім законам, які прийняті сьогодні в Верховній Раді, в частині, в тому числі, децентралізації фінансової системи, область має сотні мільйонів на рахунках, але у зв'язку з тим, що нею керують люди, які або не знають, або не хочуть правильно розпоряджатись, просто ці гроші втрачають свою ціну. І це є найгірше. Кращих сторін, напевно, є теж багато, але я думаю, що кожна людина повинна сама сказати, що вона особисто зробила для того, щоб було в державі краще. Тому що все починається з нас. Ми не можемо сказати, що президент все робить неправильно. Чи ми не можемо сказати, що сьогодні вчитель дуже неправильно вчить дітей? Чи ми можемо сказати, що лікар неправильно лікує хворих, хоча і існують випадки, коли хворі помирають, так? Але загалом кожен повинен долучатись до будівництва свого регіону, своєї держави, і тоді буде все добре. Серед усіх голів Чернівецької ОДА, яких ми мали, кого б ви могли відзначити як хорошого керівника? Ну, ви знаєте, я не так з багатьма працював. Я думаю, що оцінку повинно давати саме суспільство, а не конкретно люди, які... Ну, тому що мене можуть просто звинуватити в тому, що я прихильно ставився там, чи ставлюсь до тих чи до інших політиків. Ви знаєте, кожен з керівників працював, напевно, у різні періоди, історичні періоди в Україні, і тому не можна їх ставити на один щабель. Хтось працював так, як Георгій Георгійович Філіпчук, працював в період, по суті, розквіту після Радянського Союзу, це був початок, середина 90-х років, так? Інші очільники працювали вже, коли була стабільність,
Тому що одна річ, коли в 96-му році перша приватна автозаправка відкривається у регіоні, а інша річ, коли ти вже вершки збираєш з того і маєш податки і надходження до державного бюджету і до місцевих бюджетів, вже користуєшся тим, що зробили твої попередники. Але мені здається, що наступному голові обласної державної адміністрації, який, я маю надію, буде призначений дуже скоро, я думаю, це відбудеться виключно тільки після звільнення Кабінету міністрів у повному складі, але я думаю, що буде все ж таки очільник області новий, йому буде дуже важко працювати. Тому що і кадрова ситуація в області дуже складна, і мізерні зарплати на посаді чиновників низького рангу і середнього рангу дуже низькі. І це абсолютно не стимулює молодь, патріотичну, в першу чергу, молодь іти і займати ці посади для того, щоб працювати на благо свого регіону. Ви знаєте, я думаю, одним з найкращих, все ж таки, я би хотів визначити, як пана Гонзорюка Романа. Чому? Тому що це єдина людина, яка публічно обирала людей, які будуть працювати з ним у команді. Те, що відбувається сьогодні, це вже кулуарщина. Те, що відбувалось до, це теж були кулуарні призначення, можливо, квотні, можливо, за принципом родинних зв'язків і тому подібне. Але якраз період Романа Гонзорюка – це призначення людей, які мали певну довіру у суспільстві після Революції Гідності. Сьогодні ми знаємо такий гучний скандал з заявою про звільнення пані Вериги, очільника Департаменту соціального захисту. Ви знаєте, я з нею працював, і Олена має серйозну перспективу, тому що це насправді успішна людина. Це людина, у якої все горить під руками, і людина, яка хоче працювати, і людина, яка має якесь стратегічне бачення. Напевно, очільник сьогоднішньої адміністрації, його бачення не співпало з її баченням, просто в нього, напевно, такого бачення не існує. От і все. По-іншому я не можу пояснити її звільнення, але хоча б знаю про те, що протягом останнього року це неодноразово, і вона й в суди подавала за те, що там на неї якісь фабульні писали і скарги, і давали догани за те, що людина дійсно намагалась розібратись у сфері надання субсидій громадянам, а в цей же час їй давали догани за те, чому вона поїхала на відповідне навчання якраз по питаннях субсидій. Ну, це межує десь з маразмом, але ми маємо те, що маємо. Спасибі вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, народний депутат України Іван Рибак, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.